Велика повільна та таємнича – це гренландська акула. У минулому столітті на цих тварин полювали через їхній жир, але вони якимось чином змогли вижити. Однак ніхто не знав, яка тривалість життя цих істот. Нині кількох акул, які випадково потрапили у рибальські сіті, дослідили, і це принесло приголомшливі результати. Одній з тварин було приблизно 400 років. Завжди було дивовижно побачити гренландську акулу, незалежно від її розміру. Але, звісно, зловити цю надзвичайно велику акулу та з'ясувати, що їй сотні років – абсолютно дивовижний досвід. Є губки та дерева, які набагато старші, але серед хребетних тварин із хребтом ця акула є найстаршою. Учені спочатку думали, що вони помилились щодо цієї дивної арктичної істоти, але потім вони підтвердили, що акулам дійсно сотні років. Тепер завдання – прослідкувати за ними через супутникові мітки. Це єдиний шлях, щоб зрозуміти, як ці істоти живуть, і підвищити шанси на їхнє виживання.